А, броня сила, да? Це реально, це реально треба. Побачте. Ось. Сука, це броні плита російського солдата. Подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто. Це треш. Бачите. Воно щось ще й прописано, щось проманковано. Ось. Бронежилет. Другу, а ну давай другу. Писта. Так, тут так. Дивіться, дивіться. Дивіться на цю другу армію світу. От що воно, нахера? Тетяно з костями. Воно пофарбоване. Ну старались, фарбували. Ну дивись. Ну то те, да. Давай. 5.45, звичайно. Давай тепер дві рази. Так, наскрізь, навіть без... Правда, да, хлопці кажуть, хуйово бути орком, подивіться, блядь. Чим їх відправляють? Шиються, звичайно, 5.45, обидві наскрізь. Отак от. Ідіть, умирайте за матушку Росію. Больше вам ничего нет. А вы, видимо, украинцы, верьте в себя, верьте в свои силы, все будет добро. Слава Украине!